Замість того, аби облаштувати і завершити процес демаркації державного кордону, ми зробили з цього політичний процес по знищенню одного із політиків. Ви знаєте, що таке проект «Стіна»? Ви дуже добре тут всі фахівці і всі чудово розуміють, що насправді стіна будується. Цей процес треба завершувати, очевидно, до кінця. Є найбільша проблема, вона пов'язана із землею. Сьогодні, я думаю, автори законопроекту до другого читання повинні дуже серйозно дати відповіді на питання, хто буде людям відшкодовувати ті землі, які фактично потраплять у державну власність, у власність прикордонників, ті 50 метрів, які сьогодні вже поділені як людські паї. Тут написано, що це не лягає на людей, але питання, чи це будуть робити органи місцевого самоврядування, в який спосіб, який порядок повернення, власне кажучи, цим людям, цих земель, які у них будуть забрані. І головне, і ключове завдання української дипломатії – провести нарешті демаркацію, а прикордонникам завершити будівництво тих споруд, які є стіною. Да, це певний рівень ровів і інших видів споруд, які фактично дають нам можливість стежити і відстежувати порушення державного кордону України.